Ми спостерігаємо, що там вертикаль навколо корупції побудована. А Буданов, який таки каже, якому не дали жодної зробити заяви, і всі люди Єрмака на посадах. Дивна заява. Але далі він каже, що до Донбасу є певне рішення, яке нас влаштує. Перше, а що ж це за рішення? Домовленість вже є, бо інакше навіщо анонсувати, якщо росіяни вона не влаштовує? Тоді це не про що. І цікаво, що може влаштувати і нас, і росіян. Далі, українська розвідка слідкує за ситуацією в Білорусі щодо загроз для України, зненацька нічого не буде. Тут я розумію, але це фактично він дає ляпаса президенту, який каже, там є загроза. Почекайте, так що у нас президент взагалі верзе, що захоче і не розуміє, що відбувається. І він висловився проти володіння громадського короткостволу. Це громадськістю... Він же сказав, що тільки під час війни. Давайте відкладемо це питання. Але питання в іншому. Він сам володіє. Він може, інший ні. І от ще у понеділок проведе зустріч з керівниками фракції Верховної Ради. Хоча не зрозуміло, в якому статусі. Голова Офісу президента зустрічається, якщо президент зустрічається, я ще розумію. Голова Верховної Ради теж, голова Офісу президента. Давайте вже запровадимо посаду віце-президента. Це просто, я не можу зрозуміти, що відбувається. Є ж якісь норми, закон. Хоча у нас з 19-го року шоу відбувається, яке називається «Квартал». Взагалі, як можна все це прокоментувати? Ти можеш дати коментарі цим заявам? Давай. У мене є дуже чітке розуміння, що і навіщо він говорить. Давайте виходити з того, що Буданов прийшов в Офіс президента не хвости заносить. У нього на початку січня був вибір. Або його підуть, і він, як і Залужний десь просто, але вже ж як Залужного не випустять десь послом, а задвинуть десь, щоб він і не відсвічував, да? Або піти на Офіс президента. Навіщо це було Зеленському? Як його вмовляли? Що потрібно укріпитися героєм війни. Типа Буданова багато хто вважає героєм, і тому треба десь його взяти. І плюс Мішу Федорова, скажімо, у нас є красивий, є умний, там, скажемо, що ми вже, щоб нас не путали з Єрмаком. Тобто такий собі ребрендінг, да? Раз інші люди, значить інший Зеленський, там, не трогайте нас, ми там до корупції там жодного відношення не маємо. Але Буданову забули дати повноваження. І навіть на переговорному треку, а Буданов йшов, Буданова, да, я думаю, що він це помилився, що він пішов, що краще було уходити з скандалом, але він пішов, тому що Буданов має, він же ж голова ГУР, там аналітичні здібності, понятно, що ж більші, ніж у Зеленського, і в багатьох там в команді Зеленського, да, де, скажімо, там дурні, но хитрі, да. А тут, понятно, що треба з аналітикою дружити, да, з логікою дружити. Він бачить, що на Росії все плохо, і що заморозка рано чи пізно буде, і там, Буданов ішов, і він говорив, я зосереджусь на переговорному треку, і там, щоб, потім хоп, там, заморозка відбулась, і Буданов вчора герой війни, сьогодні мир приніс. І Буданов же ж, теж розумний, десь соцопитування роблять, тобто він розуміє, що у нього як мінімум там 3-4 рейтинг. Якщо його партію там правильно вибудувати, якщо він не стає президентом навіть в цю каденцію, в нову каденцію, то він зберігає за собою, він же ще ж молодий, тобто там через 5 чи через 10 років там він перший там претендент буде, да? Десь так. І тому він якби пішов, але його затирають, тому що Володимир Олександрович скучає за любимим, за Андрієм Борисовичем, це перше. Друге, десь в тайні не довіряють, можливо, Буданову, десь, можливо, заздрять Буданову. І це все накладується на те, що Буданов, в общем, його затирають. А Буданову треба електорат свій, якби, свій електорат розвивати і лілеять, принаймні то, що є лілеять. Тому що у Буданова є проблема. Я би не сказав, що це велика проблема, але послухайте мене, в чому вона. Тому що у самого Зеленського, у Порошенка, у Юлії Володимирівни є своя електоральна база. Те, що я говорив про Зеленського, що є свої 15-17%,
які лояльні до нього і будуть, поки він буде в політиці. От тільки якщо Зеленський піде, вони будуть шукати іншого куміра. Ну, поки що вони влюблені в Зеленського, і у нього є там 15% своїх. Так само десь у Петра Олексійовича є 10-12% неубієнних, які завтра вибори, і навіть не предлагаєте нікого, тільки порох. Порох у нас є, все. І ми голосуємо за Порошенка. Даже у Юлії Володимирівни, хай там це 4-5%, просто Юлін виборець уже, ну, вік, як правило, там їм було по 50 в 2006 році от на виборах, коли вона тут побідительницею була. А зараз цим людям уже за 70, і понятно, що вони відходять в кращий світ. От, і тому у всіх є якби твердий, залізобетонний електоральна група. І вони тільки думають, як би її розширити. А у Буданова теж є. От завтра за нього готові проголосувати там 12-15% в першому турі. З тих, хто визначився, можливо, більше. Але це електорат ще нестабільно Буданова. Тобто вони не скажуть, що от Буданові більше ніхто. І тому треба його цементувати. Тому якісь заяви, які, ну от якби я був політтехнологом Буданова, я б сказав, що слухай, твій електорат точно не воцерквлений і точно не ультрапатріотичний. Тобто, можна сказати там, московський патріархат, та хай буде, вони ж прийняли, ну не московський патріархат, вони Українська православна церква. Тобто ми розробили, де можна робити різкі заяви, і хтось там скаже, фіга собі, як так? Він хоче простити московських попов, там, типа, а він не переживає, тому що це не його цільова група. От, там, хай вони думають там, що хочуть. Вони все одно будуть там за Свободу, за Порошенка, там, за Залужного, за кого завгодно, да, там, типу, але не за Буданова. От, бо за Залужного забули, у Залужного теж своя цільова група, мало того, вона найбільш освічена, да, там, типу, от, залізобетонна, які будуть за Залужного там до кінця. А Буданову треба формувати. І тому він десь робить різкі заяви, а десь заяви, які робить, ну от, наприклад, заява по Донбасу дуже чітко, от, просто, ну, ми ж розуміємо, що Кирило Буданов, він розвідник. Ну, передбачається, що у нього інформації більше, ніж у нас, ну він розвідчик, він же ж не должен же ж ходити там, як от Штірліц по Берліну з парашутом, да, і в Будьоновці. От, тобто він шифрується, і ми всі, ну він же ж розвідчик, і він каже, так, короче, я щось знаю про Донбас, поки що молчу. Но там договоренность є, що не ясно. Ми всі, ну понятно, воєнна тайна. То що розвіднику можна воєнну тайну. Це якщо б там я десь вийшов і там скажуть, ой, зашифрований, що ти там шифруєшся? А Буданов, він розвідчик, йому можна. І тому він може зробити якусь заяву і там типа сказати, все чітко, я знаю, ми контролюємо ситуацію. І ми всі там повинні шкивати. Понятно, що я... людина, яка звикла там, ну, на всякий случай не вірить, от, тому що я ж сам навколо політики кручусь, і тому ну, дуже рідко вірю, да, там, типа, тому що я зразу, заява, і що може стояти за цією заявою, я зразу ж там намагаюсь між рядками. То тут я щитую між рядками, що Буданов якби каже, вірте мені, а значить гуртуйтесь навколо мене, все нормально, все під контролем. Друге, те, що стосується вертикалі. По-перше, це він сказав класно для Володимира Олександровича, що всі вокруг там гуртуємося. Друге, ми ж розуміємо, що, ну да, вертикаль передбачає ж там і парламент, да, і, понятно, вертикаль, ясно, що у них є обласні військові адміністрації. Тут я би зробив шанованому генералу Буданову невеличке зауваження, що досвід, історичний досвід України показує, що українці краще гуртуються не напроти вертикалі, а розвивають горизонтальні зв'язки. У мене є абсолютний доказ цьому. Коли в Сумах в лютому 22-го року взагалі сприснула вся влада, Суми не здались, без влади не було командирів. Вибрали своїх командирів, відгородилися і не пустили русню в місто. Вистояло місто. Я учасник і очевидець цих подій і можу з впевненістю сказати, що
ми без вертикалі влади справимося якось самі теж. Ми подружимося, виберемо собі отаманів, ми ж козацькі, у нас козацькі звичаї. Так що я би не став закликати всіх гуртуватися іменно навколо вертикалі, давайте от. Тобто це Буданов сказав для Зеленського, щоб там в офісі поставили галочку. О, типа, правильно, правильний ход, гуртуємося там, типа, а як гуртуємося? Як іменно гуртуватися? От не пояснили нам. Тобто гуртуємося навколо вертикалі Зеленського. Як іменно я должен? Я готов там, на низькому старті. Куди мені прибігти і кого обняти? Зо мною обласна військова адміністрація Сумська боїться обніматися, то що для них це паліво. Ну, для мене це в першу чергу паліво, я не побіжу обніматися. Ну, допустим, я приходжу. Коли у нас круглий стіл недавно один відбувався, повинні були прийти там з обласної адміністрації і депутати зелені, ну, що у нас на мажоритарних округах, і узнали, що буде Бабиренко, і ніхто не прийшов. Сорвали захід. Чому там, типа, то, що, я зараз, прийду і їм там щелбанів надаю, не дам умнічать. От. Я звертаю увагу, що глядачі, знаючи, що буде Бабиренко, прийшли навмисно. От ти бачиш, цільова аудиторія в тебе. А обласна військова адміністрація даже бере, якщо б я захотів, дайте я піду їх обніму. Ми ж, Буданов вже закликав гуртуватися, я прийшов тут гуртуватися, а нікого нема. Все, вертикаль розсипалась. Дивись, це, знаєш, я вибачаю, маленьку ремарку. В березні 22-го року ми разом з Євгеном Магдою запропонували Офісу рішення по співпраці і виписуванню програми повернення біженців. Ще раз, 22-й рік, березень. Разом з Магдою ми прорахували ситуацію, наслідки і пояснили, що необхідно вже починати співпрацювати з біженцями. Треба готувати програму повернення, програму мотивацію, взаємодію, адвокацію біженців на місцях, комунікаційні процеси, використання біженців як впливову масу. Ну, тобто ми підійшли науково до цього і запропонували рішення. Мені сказали, дивись, це геніально, це супер, але тут є береза. Я говорю, гаразд, беріть Магду. Ну і Магда. Теж, я говорю, почекайте, у вас нема того, хто може це зробити. Якщо зараз ми не зробимо, то з кожним півріччям буде все менше і менше тих, хто буде повертатися. Та наскільки там, фраза прозвучала, та скільки там та війна буде тривати? Ну і як? І от те, що зараз ми бачимо, це наслідки того, що дебіли, яких обрали у владу, не змогли прорахувати наслідки цих процесів. До речі, не тільки тих, багатьох інших. Тому, коли вони бояться з тобою спілкуватися, вони собі гірше роблять, бо вони ж не такі розумні. І в них не вистачає розуміння, досвіду, знань, а не використовуючи твої розуміння, досвід і знань, або інших людей, які є, вони ставлять себе в слабкішу позицію. І Україна від цього програє, на жаль. Да. А от, до речі, по Білорусі заяву Буданов зробив досить таки притомну, да? Тому що Володимир Олександрович там кричить, там типа готується наступ. Але ж треба ставити себе на місто Луки. Лука, по-перше, що віддав полонених своїх, політв'язнів віддав на Захід. За це зняли частину санкцій, дозволили в тому числі там калійні добрива продавати там на Захід, там ще що. Лука ухватився, а тут Литва не пускає їх в порт. Вони ж в Клайпеді там побудували свою інфраструктуру, білоруси прямо в Клайпеді, да? Ну це ще ж колись давно. А тепер Литва каже, ні, йдіть лісом. От Лука й бігає з погрозами. Нас хочуть захопити, литовці хочуть, агресивна Литва хоче, мабуть, до Владивостока дійти. І з ними поляки там, от щось таке. Він меле. Зараз я покажу, откуда вони хочуть напасти. Понятно, що це Лука робить. Плюс Лука ще робить це навіщо? Щоб показати Путіну і Сі Цзіньпіну. Пацани, я в строю, я готов к війні, дивіться, які у мене дерзкі заяви, там не списуйте мене, не думайте, що я колаборант, тут Трампу продався, там, за часткове зняття санкцій. Ні, там, я за наше там
євразійське єдинення там сміло стають. Тобто Лука робить заяви, тому що, ну, понятно, що йому треба зробити заяви, там і прогнутися перед Путіним заявами, і там десь попогрожувати Литві, що зараз там, типа, я дурак, я контужений, а ну пропускайте мої добрива туди на Європу, до Клайпеди, да, до інших портів. От, і Буданов сказав те, що там очевидно, ну і понятно, що у нього ж інформації дійсно більше, ніж у мене. От, якщо для мене це очевидно, для генерала Буданова це понятно, що там, типу, та блін, єресь, який, Лука, сиди там тихо, тобто це він воздух сотрясає, там, типу, ну, він то ротом, то іншим містом сотрясає воздух, там, типу, до цього треба так відноситися абсолютно там, ну, абсолютно нормально. От, єдине, що мене в Буданова трошечки от дійсно, коли за короткоствол він сказав, що типа не на часі, ну він якби сказав не на часі, щоб всі покивали. І я думаю, що теж у Буданова дуже чітко вже дослідили ту цільову групу, що ті, хто агресивно вимагають зброю, це не його цільова група. Ну, і тобто він нікому дорогу не перейде, якщо хтось скаже, ну от, блін. Тобто він працює зі своєю цільовою аудиторією, Так. він намагається... Я думаю, що вони якраз зараз промацують, щоб зацементувати якусь частину аудиторії за собою. Але вибач, будь ласка. І робить це грамотно. Але фраза щодо Донбасу є певне рішення, яке нас влаштовує. Це панти, які ми мусимо ну, типа, він щось знає, да. Ну, яке рішення? Тому що яке логічне рішення? Ну, або Путін, або ви виходите, або воюємо далі. Ну, я думаю, що все, і весь розрахунок був Буданова на те, що Путін не буде заходити в наступну зиму, що у нього не вистачить, ну, просто не вистачить ресурсу. І тут Путіну прилетів білий лебідь, його прислав Трамп, війна в заліві, яка там ще, тепер якась жевріє думка у Путіна, що а вдруг получиться. Я думаю, що розрахунок був Буданова, і я би в лютому сказав, що Путін буде зупинятися десь до осені, тому що, ну, шансів провоювати ще... Прорахувати Трампа, це як порахувати рулетку в казино, майже неможливо.